У Путіна і Львової Білової поповнення компанії. Міжнародний кримінальний суд видав ще два ордери на арешт. Суд у Газі взявся за військове командування РФ. Йдеться про генерала та адмірала Збройних сил Росії. Підозру оголосили генерал-лейтенанту Сергію Кобилашу, командувачу дальньої авіації військово-повітряних сил країни-агресорки. За даними слідства, посадовець віддав наказ на проведення ракетних ударів по житловому багатоповерховому будинку та автостоянці в Умані. Тоді, нагадаю, загинули 23 людини, серед них шестеро дітей. Також Міжнародний суд у Газі видав ордер на арешт адмірала Віктора Соколова, командувача Чорноморського флоту, військово-морського флоту Збройних сил РФ. Які перспективи цих справ і що відомо про інші провадження Міжнародного кримінального суду, поговоримо про це з міністром юстиції України. Денис Малюська доєднується до нашого ефіру. Пане міністре, вітаю вас. Слава Україні! Добрий вечір. Героям слава! Поговоримо про перспективи. Що означають ці вироки генералам? Який подальший алгоритм для дій МКС? Поки що це ще не вироки, на жаль, але разом з тим ефект все одно буде. Це ордери на арешт. Відповідно, як тільки ці два генерали з'являться на території країни, яка визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, а таких дуже багато, вони будуть заарештовані і передані до Гааги для відповідно судового розгляду їхніх справ. Так само вони ризикують потрапити під арешти в країнах, які не визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, тому що щодо них так само ведуться і національні розслідування. Тобто мова йде про те, що ці особи стають невиїзними з великими ризиками видачі в Гаагу, або навіть при зміні влади в Російській Федерації так само не виключена потім в майбутньому передача таких осіб на лаву підсудних. Це з точки зору їхньої персональної відповідальності, що ж до впливу на взагалі армію Російської Федерації, то тут важливо те, що вони отримують меседж, що їх захист, що ми солдати просто виконуємо наказ, не спрацьовує і ніколи не спрацює. Вони будуть нести відповідальність за ті злочини, які вони вчиняють. Зокрема, в даному конкретному випадку Міжнародний кримінальний суд досить артикульовано пояснив їм, що цивільну інфраструктуру, зокрема енергетику, не можна атакувати. А в даному випадку ці два командувача, вони якраз і керували атаками на нашу енергетичну інфраструктуру. Зокрема, слідство взяло до уваги події минулорічної зими опалювального періоду, коли росіяни активно атакували нашу енергетичну інфраструктуру, що доведено доказово, що вони самі не приховували, публічно демонструючи докази. Крім того, суд також звернув їх увагу на те, що зокрема, під час війни можна іноді атакувати цивільну інфраструктуру і можуть іноді страждати цивільні особи. Але така шкода цивільній інфраструктурі має бути пропорційною до військової мети. Тобто, якщо в них є якась велика, значна військова ціль і побічно постраждала цивільна інфраструктура чи громадяни, це допускається правилами ведення війни. Хоча це звучить жорстко, але це так. Але в конкретному кейсі атаці росіянами української енергетичної інфраструктури мова не йшла про побічну шкоду. Енергетика була ціллю росіян, відповідно, це є злочином, що констатував Міжнародний кримінальний суд. Тобто там не було військової мети, а навіть би якби вона й була, то вона точно є непропорційно малою до шкоди, завданої цивільному населенню. Тому це злочин, це констатував Міжнародний кримінальний суд, видавши ордери на арешт. А скажіть, будь ласка, а чи може Міжнародний кримінальний суд у майбутньому видати ордери на арешт і притягнути, сподіваюся, до відповідальності і тих, хто стоїть вище за Соколова і оцього Кобилаша, ну, наприклад, Шойгу, інших командувачів? Можуть. Безумовно, специфіка Міжнародного кримінального суду в тому, що він не зважає на імунітети відповідних країн, в даному випадку Російської Федерації. Тобто Шойгу теж може потрапити під відповідальність і потрапити на лаву підсудних суду у Гаазі. Єдина специфіка. Справа в тому, що росіяни не приховували те, що вони атакують саме енергетичну інфраструктуру, доказів про те, що це цілеспрямовані атаки, що виконані вони саме стратегічною авіацією Російської Федерації, командувач отримав підозру, та Чорноморським флотом, командувач отримав підозру.
Вони є онлайн, вони є всюди, в мережі, відповідно, доказова база чітка. Буде доказова база того, що Шойгу безпосередньо видав такий наказ, я переконаний, що Шойгу теж отримає свій ордер на арешт. Пане міністре, я вам дуже дякую за ваш час і за цю коротку розмову. Це Денис Малюська, міністр юстиції України, був у нас на зв'язку. Дякую вам.